Пане Романе, ну от оця історія з ідеєю чи ініціативою пана Тернера, голови комітету з питань розвідки Палати представників, про розширення дозволу для завдання ударів і застосування американської зброї по російській території. Як ви оцінюєте вірогідність все ж таки реалізації цієї ідеї на практиці надання відповідного дозволу адміністрацією Білого Дому? Ну, по-перше, зараз те, що ми маємо, звичайно, ми бачимо, що ми можемо надавати удари там, ну, приблизно до 80 кілометрів, це тими системами HIMARS, які в нас вже є. І я думаю, ті обмеження, які зараз є, звичайно, вони стосуються в першу чергу це атакамсів, які, скажімо так, наші партнери не дуже хочуть, щоб ми застосовували на більш дальні відстані. Але всі ці питання стосовно дозволу, недозволу, вони узгоджуються в кулуарах, і якщо, скажімо так, цей дозвіл буде, він буде, скажімо так, в першу чергу даний офіційно, я думаю, нашим Збройним силам, і після того, як, я сподіваюся, буде вражено декілька цілей, тоді він буде офіційним. Я думаю, що це, знаєте, у нас так питання часу, все поступово приходить. Тому я думаю, що це тільки питання часу. І все ж таки, якщо бойові дії будуть так далі розвиватися, як вони розвиваються, з великою передосторогою, але ми це також поборемо і буде можливість. Було б чим. Я думаю, що це погана історія в нас, що ми маємо весь час просити дозвіл на використання от тих же самих ракет, які там, скажімо так, не є чимось, чого ми раніше не могли побудувати, ті самі атакамси. Ми країна, яка будувала ракети і посерйозніше. Тому наше завдання зараз довести до логічного завершення ракетний наш комплекс «Сапсан», який може завдавати серйозніших ударів, ніж той самий «Атакамс». І тоді нам нічий дозвіл не потрібен, і тоді ми будемо набагато ефективніше, і, скажімо, бойові дії, вони будуть, ну, тили противника будуть під більшою загрозою, ніж навіть коли ми просто отримуємо дозвіл на застосування атакамсів по території Російської Федерації. Пане Романе, ну а от якщо намагатись, скажімо так, зрозуміти логіку наших західних партнерів, тобто дійсно, з одного боку, вони вже там певною мірою, скажімо, пішли на певні поступки, кажуть, можна там завдавати от по прикордонню російському там певних ударів, але не далі як на 100 кілометрів і бити по аеродромах, так, в глибинці російській, так само поки що заборонено. А мова ж йде про ті аеродроми, звідки так само піднімаються російські літаки для того, щоб скидати ті такі керовані авіабомби, так, на українські території. От як цю логіку пояснюєте ви, і наскільки, скажімо, це дійсно сковує наші спроможності досягати успіхів в знищенню ворога, ну, і відповідно, наскільки це заважає там пришвидшенню перемоги України, про що між тим так само кажуть наші партнери, от так, Україна не повинна програти. Слухайте, ну це таке питання, досить його можна досить довго про нього говорити. Ми маємо розуміти, що всі ті логічні речі, які бачимо ми, вони не завжди логічно сприймаються там нашими партнерами. У них своя війна, в тому числі геополітична, і вони, в них є своє бачення стосовно цього, тому що в них великий театр бойових дій і політичний, скажімо так, геополітичний, і ми в ньому якась частина. Ми не є центром взагалі політики там тих же Сполучених Штатів. Тому, звичайно, вони там роблять якісь свої висновки, дивляться загрози для них, а що буде, якщо ми дозволимо, а що буде, якщо там зателефонує директор російської розвідки або голова директору американської, скаже, а ми тут зараз передамо якісь ядерні технології, до прикладу, на Близький Схід. Або ще це я приклад наводжу, що ми маємо розуміти, що не все навколо України, і є ще кулуарні навіть роботи між спецслужбами, які в тому числі погрожують один одному або ставлять якісь, скажімо, ну, конкретику якусь видають, що буде, якщо, наприклад, ви це зробите. І ці кроки навіть зараз, і коли було дозволено нам бити по території Російської Федерації, це було дуже важливе рішення, і звичайно, що для росіян це дуже боляче. І щоб до нього прийти, також потрібно було, вибачте, закрити всі дири по іншим напрямкам, де б Росія не змогла
нанести відповідний удар, тому що ми знаємо, що Росія погрожувала в тому числі і іншими напрямками. Ми бачимо, як вони зараз починають втягувати ту саму Північну Корею більше і більше в ведення бойових дій. Там вже говорять про те, що будуть солдати Північної Кореї приїжджати. А ми пам'ятаємо, що французи говорили про те, що там будуть інструктори і все. Росія намагається робити зеркальне рішення. І партнери розуміють, що для них це загроза, тому отакі обережні. Але я вам скажу більше, що ми наносили удари по російській території ще до того, як оці всі дозволи були дані, звичайно, нашою зброєю, звичайно, нашими, там ми знаємо, і безпілотними літальними апаратами, і артилерія постійно враження завдавала. Звичайно, Хаймарси нам трохи, це там, на 20-30 кілометрів розширили ці можливості, і я сподіваюся, що в подальшому ми самі, от, знаєте, тут такий, як має бути урок, тобто країна має зробити все, для того, щоб ми все ж таки довели до логічного завершення нашу ракетну програму. Я в першу чергу кажу про ракетний там комплекс «Апсан», там, який там 300-500 кілометрів. Після цього всі ті там ракети, ті ж самі «Атакамси», вони вже не будуть являтися там якоюсь такою серйозною зброєю, якщо яку можуть заборонити. Нам достатньо зробити 10, щоб потім отримати 100 і бити ним на ту дальність, яка нам потрібна. Тому тут від нас багато залежить. Чим кращу зброю ми зробимо, на ступінь нижче вже буде даватись взагалі без обговорення. Це дуже важливо, і це те, про що я говорю і на комітеті Верховної Ради, і на уряді, і міністру стратегічних галузей промисловості. І це те, чим зараз займається наша промисловість. Пане Романе, ну а як в такому випадку, якщо дійсно нам потрібно більше виробляти своєї зброї, відповідно це витрати? І отут ваш колега Ярослав Железняк повідомляє про ідею суттєвого скорочення витрат на оборонку протягом наступних 3 років. З 2,2 трильйонів там до 2007-го до 1,5 трильйона. Тобто що це за рішення? Чим воно продиктоване? Як ви його оцінюєте? Ми бачимо, що наступний рік у нас 2,2 трильйони і, скажімо, нарощення йде. Що стосується 26-го і 27-го, мені тут цікаво було, мабуть, в першу чергу послухати Міністерство оборони. Я думаю, що це видатки, вони там були сплановані просто з глухих розрахунків, які ми плануємо, там, що ми отримуємо взагалі там, з податків, з усіх прибутків. І, скажімо так, скільки ми зможемо на це виділити. Я впевнений, що, я пам'ятаю, коли війна починалась, теж було, планували там одну суму, а потім просто всі видатки, які були, коли почались активні бойові дії, просто перенацілили, перерозподілили на видатки оборони. Тому я думаю, що, можливо, хтось сподівається, що на цей час уже інтенсивність бойових дій спаде і війна закінчиться. Можливо, воно так і буде, тому що це буде через 2 роки. І, можливо, вже планують видатки таким чином, що от плануємо, що вже спаде, якийсь там, скажімо так, серйозний накал, а в случаї чого ми перерозподілимо. Але, звичайно ж, хотілося б почути від уряду, чому вони так зробили. І от там на найближче там засідання, коли до нас прийде міністр оборони або представники Міністерства оборони, ми запитаємо, і хай вони скажуть, що вони взагалі думають по плануванню цих видатків на найближчі роки. Можливо, вони щось знають таке, чого ще не знають народні депутати, і, можливо, стосовно цього роблять якісь розрахунки, але я сумніваюся. Пане Романе, але ваша думка як військового, дійсно, бо це може бути продиктовано або тим, що є думка, що війна там буде завершуватись потроху, так інтенсивність бойових дій там скорочуватися, або просто можливо в бюджеті там немає грошей. Але ж ми неодноразово чули думки про те, що і це справді так, що Росія по великому рахунку нікуди не дінеться, відповідно, як і загроза з боку Росії, про те, що нам треба будувати там по суті такий і ставати другим Ізраїлем, так а хіба можна стати оцим другим Ізраїлем в умовах, коли Росія навпаки нарощує витрати так на оборону? Там давно йшлося про те, що там вже переведена майже там повністю економіка російська на військові рейки, а ми в цей час скорочуємо чи там готуємось скорочувати ці витрати. Просто от з позиції вас як фахівця, як військового, наскільки це доречно взагалом? Дивіться, давайте будемо розділимо окремо кошти, окремо от те питання, яке ви задали. Стосовно того, потрібно чи нам готуватися і робити, звичайно, потрібно. Ми маємо максимальну кількість
можливостей використовувати для того, щоб нарушувати власне виробництво, щоб не бути залежними, там, я не знаю, починаючи від спеціальної хімії, порохаб, вибухівка, закінчуючи готовими ракетами, це все нам потрібно робити. Я не знаю оцієї логіки, яку сказали, ну, вніс Кабмін і сказав, там тут 2,2, там буде 1,6. Можливо, знову ж таки, це мої здогадки. Ми ж зараз як? Ми зараз витрачаємо 2,2 мільярди. І кожного разу, коли ми це робимо, ми, наприклад, робимо снаряди, веземо їх відразу на фронт, він там вистрілюється, і його в нас немає, ми готуємо новий і знову стріляємо. Можливо, якісь логіці, вони закладують те, що ми там зробимо якісь запаси, вони в нас будуть, і не буде такої тікучки і витрати боєприпасів. Знову ж це мої здогадки. Ще раз, ми маємо працювати на те, щоб в нас все було. Розрахунки всього цього бюджету, це вже питання, я думаю, 25-26-го років і залежить ситуації, яка складеться на той час. Звичайно, що якщо вона буде така активна, як зараз, то я думаю, ми зовсім інші цифри, плюси побачимо. Якщо війна закінчиться, там як деякі експерти кажуть, в кінці цього року, це інші цифри. Якщо в наступному весною, це інші. Тому зараз от так планувати, коли ніхто не знає, що буде через декілька місяців, досить складно, і всі ці цифри, вони, ну, на мій погляд, вони ще не є об'єктивними і мільйон разів можуть помінятися. Але тенденція щодо зменшення, і треба об'єктивно всі ці питання перевіряти і безпосередньо говорити з Кабміном, чому вони так зробили. Я також побачу ці цифри, але пояснень не побачу. Ну так, і тут же ж питання, знову ж таки, на чому це може позначитись? Чи на виробництві зброї, чи, до прикладу, на фінансовому забезпеченні військ? І тут в цьому контексті, пан Романе... Якщо війна закінчиться, до прикладу, у нас зараз великий відсоток, я думаю, 70% бюджету, а то більше просто ми витрачаємо на заробітну плату для військовослужбовців. Можливо, якщо в нас військовослужбовців стане менше і буде демобілізація, то, можливо, в нас буде там менша потреба. Тому це, ну, треба подивитися тих, хто планує, і на основі чого. Можливо, всі хочуть, щоб війна закінчилася, але ж 2-3 тижні ми вже бачили, тому 100%. Тут, мабуть, припинити планування. І в цьому контексті, пане Романе, видання Die Welt пише про те, що, ну, потрібно Україні 200 тисяч там військових мобілізувати. Перед тим ми чули цифри там про 500 тисяч. Наскільки коректні є оці цифри в 200 тисяч, там 50 тисяч що кварталу? Чи вони мають все ж таки, на вашу думку, мають бути іншими? І знову ж таки, от після ухвалення закону про мобілізацію, як ви оцінюєте темпи і якість, власне, оцих мобілізаційних процесів? 50 тисяч щоквартально, ну, у нас до кінця року залишилось 2 квартали, якщо я не помиляю. Це 100 тисяч, правильно? Вони пишуть 200 тисяч. Тому, дивіться, я не знаю, наскільки, ну, мобілізаційні плани, вони є секретними, таємними, і я багато про це не можу говорити, але скажу так, в загальних речах, якщо ми будемо, скажімо так, у нас мобілізація, темпи не будуть спадати, такі, як у нас от зараз відбувається, були там ці півтори назад, то ми легко ці плани виконаємо. Мається на увазі про ті 200 тисяч, які вони казали. І, ну, і взагалі я впевнений, що якщо в нас буде мобілізація продовжуватись так, як вона є, і це і військові говорили, то до кінця року ми укомплектуємо всі наші підрозділи і, в принципі, я не буду казати відсоток, щоб не розложити, до етапу боєготові, скажімо. Це високий відсоток, скажімо так, взагалі, якого, можливо, не було ніколи. Ну, ви, я розумію, що поняття там задоволені, незадоволені, це таке дуже суб'єктивна річ, але, ну, так, як зараз виглядає цей процес, так вже, бо було там спочатку багато нарікань, зараз мені суб'єктивно видається їх менше, але все ж таки ваша оцінка, пане Романе. Оцінка мобілізації? Так. Після ухвалення закону, відповідно. Ну, вона пожвавішала і реально покращилась, тому що я ж вже про це говорив і заявляв, що реально от ми там стали набирати в декілька разів більше особового складу захисників. І зараз, можливо, на полі бою цього ще не видно, тому що всі ці люди, згідно закону, пішли на перепідготовку. Спочатку півтора місяця в них буде підготовка там первинна, потім багато хто з них піде на фахову підготовку, хтось буде отримувати підготовку, там хтось танкіст, хтось артилерист, там протитанкіст. А я думаю, що якраз до кінця
літа ми побачимо перші позитивні здвиги на фронтах по комплектації підрозділів, а це дуже важливо, скажімо так, на даному етапі. Це от мій прогноз. І якщо далі так буде йти, то, в принципі, маючи боєготову армію, ми зможемо далі не тільки оборонятися, а й, скажімо, завдавати більш активних, скажімо так, втрат противнику, там, якихось навіть тактичних активних діях. Дякую дуже, пане Романе, за те, що знайшли час поспілкуватися, за ваше бачення, власне, тих процесів, які відбуваються зараз і в лавах Збройних сил і на фронті. Роман Костенко, народний депутат України з фракції «Голос», секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, полковник СБУ, був з нами на зв'язку.